Спасибо большое. Я хочу немножко рассказать про нашу общественную организацию. Полное название, она звучит «Союз украинской интеллигенции в Грузии». Тобто це «Союз української інтелігенції в Грузії». Оскільки вона зареєстрована в Грузії, в Тбілісі, і коли я там мешкала певний час, то зареєструвала, створила її та почала займатися громадською діяльністю. Зараз, останнім часом, ми сконцентрували нашу увагу є багато громадських організацій української діаспори в Грузії, які займаються і культурними проєктами, і соціальними. Але нас більш цікавий такий науковий підхід до розвитку соціального становища діаспори, української діаспори там в Грузії. І ми працюємо в двох таких направленнях. Перше – стосовно релігії, і друге – це соціальні ліфти. І ми зробили такий висновок, що коли, наприклад, в соціальній політиці ми спостерігаємо такий інволюційний злам, то певні символічні форми, наприклад, як громадянство, якщо воно розглядається як символічна форма в геополітиці, то тоді соціальні ліфти перестають працювати. І ми спостерігаємо ситуацію, що коли українці, які, наприклад, мешкають в Грузії, вони втрачають той потенціал, який вони б могли використати для отримання більш високого статусу і для більш активної позиції в економіці, в соціальній сфері, в політиці навіть.